Ань, ти мене чуєш? Раз, раз, раз. Так ти можеш мікрофон включити свій, чи в тебе м'ют? Ні. А, ясно. Та ні, можеш не цей. Думаю, який фончик краще. Тут уже троє в кімнаті, я просто поки не пускаю. Чекаємо, коли всі позаходять. Нормальний фон. Ця стіна навпроти білої стіни краще. Може, навпроти біле. Та у нас тут сусід у моїй кімнаті такий шумний, що я довелось перейти в іншу кімнату. Було так багато світла. Парам-парам-парам, значить, відкрити ще презентацію. Всіх вітаю, потроху пускаю людей, хтось там в кімнаті почекав і пішов. Чекаємо, хто дійде. А то я так зрозуміла, що я спочатку не пускала, думаю, почекаємо, а люди почали тікати. То я ще раз допускати, давайте зберемось. Так, хвилин 5 дамо ще, кому хто дійде. О, Галя! Боже, які знайомі обличчя! Після того, що вони заберуть кошти ті чи інші організації, справиться з цим проблема, або ви... То будемо телевізори слухати один одного. Галя, привіт! Зараз ти зам'ючена. Так, привіт, привіт. А то там до когось телевізор працює, то я всіх заглушила. Давайте тоді дивимось, хто буде підключати ще. 5 хвилин, Таня пише, чекаємо. Так що, якщо хто хоче чаю собі зробити там, чи ще що-небудь, якраз можна.
Всім привіт, хто долучається. Ми чекаємо до 11.05, коли, хто там долучиться ще, тому у вас є час походити, щось поробити ще, якщо що. Так. Добрий день, рекординг, наш рекординг. Та, Романе, у вас включений мікрофон. Привіт, добре, дякую. Я не міг ніяк підключити. Все чудово. Буде конференція, так? Так, так. Напевно, просто ви чекали в кімнаті. Я спочатку не всіх запускала, бо ще не початок був, а потім почала запускати, бо бачу, що тікають всі. Думаю, що не працює. Я пробував перед тим рихтуватися, не міг завжди з мікрофоном владнати. Сьогодні нарешті вийшло. Ну, чудово. Яка тема сьогодні буде? У нас сьогодні ми про спільно кошт будемо говорити, про те, як збирати гроші з людей. Ага, це трошки цей. Я планую об'єднатися з музеєм в своєму проєкті. Вони є громадською організацією. Ну, супер. Трошки. Ну, гаразд. Чекаємо. Таня пише, що хтось там ще підбігає. То чекаємо. Добре, чудово. Я вас поки мікрофон виключу, ваш, якщо що, то потім включу. Добре, давайте починати. Я сподіваюся, буду помічати, коли там хтось ще буде проситися. Якщо знаєте, Zoom-конференції мали після початку коронавірусу таку велику проблему з тим, що їх конференції атакували хакери. І тепер да, показувалися, які непристойні речі на екранах, там, чи забавки якісь під час серйозних конференцій. І в деяких компаній навіть перестали користуватись. Тому вони зараз зробили обов'язковим, що той, хто запросив, ну, той, хто організував конференцію, він має дозвіл надати всім людям, які заходять. І тому іноді доводиться чекати, бо якщо спікер не бачить цього екрану, де хтось стучиться, то виникає ситуація, що доводиться чекати в кімнаті. Тому просто якщо ви десь будете брати ще участь, то знаєте, що іноді просто ти чекаєш, але ну, тебе додадуть, скоріш за все, до кімнати. Мене звати Олена Правило. Ой, ще хтось, Тетяна. До вас долучається. Я є головою організації «Конгрес активістів культури», ще ми займаємось проєктом «Активні громадяни», у нас є асоціація активних громадян, такі дві ролі в громадських організаціях. Так, я...
Вас не чути. Ви виключили мікрофон. Я зрозуміла, в чому проблема. Я сама себе зам'ютила замість вас. Так, так. А я думаю, що з мікрофоном. Окей, все, зрозуміла. Дякую, що написала. А, так, виключаю. Замість Марії нажала собі виключити. А, значить, тоді ще раз. А, значить, я представляю Конгрес Катеїстів культури. Сьогодні мене запросила Тетяна, щоб я поділилась з вами досвідом, власне, розумінням того, як правильніше і краще подавати будь-який проєкт на спільнокошт. Ми, звичайно, знаємо, що спільнокошт – це не єдина платформа, яка займається збором коштів на якийсь проєкт. Є безліч платформ за кордоном, там відомі такі як Kickstarter, Indiegogo, ще й деякі платформи. Але наша, напевно, відрізняється тим, що вона допомагає культурним і соціальним проєктам в Україні статися. І тому ми просто будемо розглядати сьогодні саме на прикладі спільнокошту, бо, по-перше, вона українська платформа, по-друге, там мова, ну, зручніша. З іноземними платформами трохи складніше, бо треба знати мову, треба зовсім ширшу, інакшу аудиторію збирати. Тому ми поки що на прикладі спільнокошту. Але завтра ми ще поговоримо про міжнародні партнерства, міжнародні проекти, і там вже можна буде розширювати певною мірою аудиторію і свої виклики. Давайте почнемо. Я зробила презентацію. Там в основному текст, багато взяла з самого спільнокошту, що вони пропонують. Сьогодні ранком говорила ще з їхніми колегами, з їхніми співробітниками, що вони порадили, на що звернути увагу, поділюсь теж. І у нас план такий. Ми працюємо десь півгодини, я вам розказую більше. Потім ви, якщо будуть якісь питання, буквально 5-10 хвилин на питання, а потім ми спробуємо нову функцію, для мене нову, вона давно в них видно працює в Zoom, спробуємо попрацювати по кімнатам. Тобто щось таке, як роблять на тренінгах, коли об'єднуються в маленькі групи і знаходять рішення. І у мене буде досить просте для вас таке завдання, щоб ви обговорили між собою. Але, знову ж, вам буде цікаво спробувати якусь нову функцію Zoom, як це попрацювати в кімнатах окремих по кілька людей. Сподіваюся, що десь до 12 ми закінчимо, ну, плюс-мінус так. Так, все, більше до нас ніхто не додається, тому я шерю екран, щоб вам показати презентацію свою і розказати. Так, зараз, секундочку. Є, наче почалось. Так, головне, що нам рекорд ось перевірити, що в нас все пишеться. Бо Тетяна сказала, що щоб писала, я не бачу рек. Так, давайте так. Вибачаюсь, технічно завжди. Ще раз перевірю. Так, наче пишеться все. Значить, можна ширити. Все. І тут ми зробимо мінімально. Спільнокошт. Як подати реалізувати проєкт? Досить ніби проста тема, але часто ми зіштовхуємось з тим, що... Так, як нам пролістувати? Ага. Але зіштовхуємось з тим, що існують якісь тонкощі, які варто знати, і розкажу про наш теж досвід, і покажу приклади інших проєктів.
Власне, спільний кошт – це краудфандинг називається. Це вже такий український аналог. Організація, яка робиться в Україні, це Garage Gang. В них проект Big Idea, веб-сайт називається. Вони взагалі почали з того, що вони робили в Україні, ну, з того, що я знаю. В Україні проводили такі події, називались Sunday Borscht, коли вони збирали людей, які платили по 50 гривень, здається, за борщ. І вони приходили на обід, ніби пообідати борщем якимось, ну, символічним. Але під час цього обіду вони вислуховували різні соціальні ідеї, якісь пропозиції, проекти. І всі гроші, які були зібрані на борщ, в кінці віддавались переможцю цього вечора. І такий все саме простий, банальний, базовий краудфандинг або спільнокошт, який може бути. Тобто, коли ми говоримо про спільнокошт, це не тільки платформа, яка є, але це можуть бути будь-які проекти, які ви робите самі. І перевіряю, ви мені нічого не пишете там. І які ви можете, як ніби, запускати для якихось, ну, для якогось збору коштів власного. Тому для мене принципово, коли ми говоримо про спільний кошт, що це люди разом скидаються і починають робити якісь проекти за підтримки один одного. Цим все сильніше, ніж будь-які інші приклади, як можна отримати кошти, тому що якщо взяти донора, то ніби виконуєте якісь побажання донора, тобто якщо вам дали гроші на грант. Якщо взяти бізнес, то у вас завжди є виклик того, що вам треба цей бізнес рекламувати, промотувати. Це теж свої обмеження накладає. Якщо взяти, наприклад, якесь фінансування, яке вам дає політик, то чи релігійна структура, то ви будете все одно виконувати якісь функції, які потрібні для цих людей. В спільнокошті є така ж річ, як ідея, яка вас надихнула, вам сталася цікава, і він найбільше передає власне суть цього дії для громади, дії для якоїсь спільноти, і коли люди вам голосують гривнею за ваш проект, за вашу ідею. Ну, і, власне, пояснення взяла з самого ж спільнокошту, щоб було чітко, як у нас це розуміється, краудфандинг – це механізм колективного фінансування, коли проекти підтримують громадяни, яким важливо, власне, втілення цього проекту. І зазвичай краудфандинг – це не обов'язково, ну, або спільнокошт – це не обов'язково якісь величезні внески по тисячі, по дві, по 100 тисяч. Це можуть бути навіть, не знаю, 50 гривень внесок, але він є корисним, тому що людина долучилась і розділяє вашу думку. Переваги – це, власне, що ви можете отримати фінансування проєкту, вийти на власну цільову аудиторію, розширити свою цільову аудиторію. Ну, що це означає? Що якщо люди якісь про вас не знали, то завдяки спільному кошту вони раптом починають про вас узнавати, і ви можете їм розповісти власну історію. Я там буду ще не раз на цьому наполягати. Я б не розглядала спільний кошт як власне основне джерело фінансування проєкту, тому що, ну, воно може бути основним, але просто якщо вам, наприклад, на проєкт не вистачає коштів, то це не означає, що спільний кошт вирішить цю проблему. Спільний кошт скоріше в першу чергу вирішив проблему з тим, щоб популяризувати, розказати про проєкт. І потім вже другою функцією його є, ну, власне фінансування. Тому що робота, яку ви докладете до того, щоб залучити людей, вона грандіозна, вона величезна. Якби ця робота оплачувалась, то, напевне, жоден спільний кошт би, ну, в українській принаймні реальності не перекрив ту кількість роботи, яку треба зробити. Але ваш проєкт має бути взнаний, і, власне, спільний кошт допомагає про нього розповісти. Багато власне говориться про соціальний капітал і що створюється навколо проекту власна якась аудиторія. Але тут такий момент, про який хотілося б зауважити і про який говорять самі організатори платформи, що якщо ви починаєте проект, вам вже треба спільнота якась. Якщо ви запускаєте кампанію на спільному кошті, то вам треба люди, які підтримують вас вже і у вас є якийсь соціальний капітал. Якщо подивитись приклади тих, хто вигравав проекти, які збирали гроші, це переважно вже існуюча спільнота, яка починає як бджоли мед розносити в свої вулики і збирати більше інформації, і це, ну, і розказувати про вас, власне. І це дуже важливо, тому соціальний капітал, власне, це дуже важлива складова проєктів на спільному кошті.
Ви, власне, можете перевірити завдяки цьому, чи взагалі є потреба на ваш проєкт. Ну, звичайно, це такий трошки трудомістський. Якщо ви ще не впевнені, що ваш проєкт потрібен в громаді, краще провести дослідження чи опитування. Але якщо ви після дослідження, опитування зрозуміли, що ваш проєкт, в принципі, потрібен, і ви вже розробили якийсь прототип, якийсь прообраз ідеї, що вам потрібно, то спільнокошт – це така реальна перевірка, чи потрібно воно вашим людям, чи ні, чи готові вони заплатити за це гривнею. Що класно, що у вас є результат, який ви отримуєте після проєктів, він максимальний, бо ви намагаєтесь бути ефективніше за все. Скажу так по собі. Донорські гроші тратяться легше, в більшій кількості, ніж гроші спільнокошту, бо тобі доводиться нос до носу відповідати перед тими людьми, яких ти взяв гроші, і ти вже задумаєшся, чи тобі треба якийсь там купити зайвий квиток, чи когось нагодувати, чи можна щось вигідніше зробити для проєкту і краще. Тому це більш ефективні використання коштів, власне, в результаті виявляється. І що класно, що цей проєкт дає можливість тестувати команду в процесі, власне, залучення. Чи ті люди, яких ви залучили в свою команду, чи вони дійсно активні, чи вони дійсно боляться за проєкт. Все це дає можливість перевірити, власне, на практиці спільнокошт. Так, я перевірю. Вибачаю, що я буду такі. Якщо у вас є питання, ви мені напишіть. Я тут намагаюся ще паралельно зайти, перевірити, чи ніхто з вас не пише. Начебто немає ніяких людей, хто проситься. Продовжимо тоді. Значить, у нас платформа «Велика ідея» та «Спільна кошт», я вже про них трохи говорила, ви про них можете багато прочитати на сайті, я Тетяні поширю цю презентацію, там є джерело на їхні, власне, інструкції і рекомендації, як робити. Але сама платформа «Велика ідея» пропонує нам скористатись можливістю проведення таких кампаній. І що в них є такого нового, це, напевно, хтось з вас міг чути вже. Вони пропонують... Ой, є хтось, хто проситься. Дмитро. Значить, вони пропонують проводити кампанії не тільки збирати кошти не тільки серед ваших знайомих, але у них вже було два кола від фонду відродження, і вони пропонували подвоїти вашу суму. Тобто там проекти, якщо вони дійсно якісь змінюють реальність в соціумі, працюють з культурою, або працюють працюють з соціальним бізнесом, вони дають можливість подвоїти. І я сьогодні, коли з ними говорила, вони кажуть, що планували тільки два коли робити на це, тобто тільки два рази оголошувати конкурс, а зараз вони кажуть про те, що, можливо, буде третій конкурс через цей коронавірус, тому я пропоную вам слідкувати, і це ще крутіше, тому що ви зібрали, наприклад, там 150 тисяч з громади на свій проект, а тут ви раптом можете цю суму подвоїти, ми таке робили, і це дуже приємно, тому що це більші гроші, набагато більше можливостей для проєкту. Власне, які проєкти публікуються на спільнокошті? Фокусом спільнокошту проєкти соціального розвитку, інновації, екології, підприємництва, освіти, науки, культури, мистецтва, урбаністики тощо. Великий список, переважно те, що ми бачимо, більшість проєктів, власне, пов'язано з людьми з інвалідністю, пов'язані багато з культурою, пов'язані багато з формуванням громад. Ну, власне, це в першу чергу, напевне, ідея в тому, що чим проєкт більше зачіпає всередину людей, тим більше варіантів того, що людина підтримує цей проєкт. На що ще звертають увагу, що проєкти, в яких є певний такий елемент дуже нагальної потреби, що це прям треба зараз, вони набагато швидше і ефективніше збирають кошти. Якщо ваш проєкт такий, що людям треба зараз вирішити якусь проблему, і люди там хочуть допомогти і хочуть підтримати, то, скоріш за все, ваш проєкт буде більш успішним. І я вам раджу звертати увагу, наприклад, якщо у вас в громаді є якась дуже нагальна потреба, і всі про це говорять, і ви раптом придумуєте проєкт, робіть зразу його, робіть його
ну, якісним, може, не таким великим, але зразу тоді пропонуйте жертвувати кошти і втілити цей проєкт, бо через те, що він актуальний, він буде набагато більш підтриманий. Зараз, наприклад, якщо оголосити під час пандемії якийсь проєкт про підтримку ідей Майдану, наприклад, він може бути підтриманий, але він вже трохи в часі відтягнутий і вже не такий актуальний, і люди скоріше підтримують якийсь проєкт, який допомагає медикам або який допомагає, підтримує людей, там, які вдома знаходяться під час коронавірусу. Тому я пропоную вам звертати увагу на цю актуальність вашого проєкту, наскільки він реально відповідає викликам часу. Так, слідкую, до речі, про час. Ще буквально хвилин 15. Які потреби не публікуються на спільні кошти? Не допускаються проєкти, які мають прозорий план дій, власне. Які хочуть просто отримати комерційну вигоду. Благодійну, політичну характеру, якась адресна допомога. Через що? Через те, що на це є зовсім інші канали, спільні кошти має на ідеї, власне, якісь зміни, якісь проєкти, які... Ну, ніде більше, може, грошей не знайдуть. А всі решта, які благодійні організації, вони мають змогу збирати просто на свій рахунок. А зрозуміло, комерційні організації можуть продавати. Тобто це не є проєктами спільного кошту. Принаймні в Україні це так. Є проєкт, є платформи спільного кошту, такі як, наприклад, Kickstarter, де збирають нам, власне, на бізнеси. І там просто люди, як ніби, пропонують іншим людям купити свій продукт, який ще не випущений. І ви будете перші, хто його отримує, якщо ви нас профінансуєте. Це як ніби комерційні такі проекти. Спільний кошт український – це соціальний, культурний такі проекти, не комерційні. Що потрібно для старту? Вам треба обов'язково перевірити, чи у вас є юридичне оформлення будь-яке. Як на початку ми згадували тут, да, що якщо у вас є якась громадська організація, з якою ви можете попрацювати, або якщо ви фізична особа-підприємець, на якій можна отримати кошти, це просто пов'язано з тим, що власне, Гараж Генг, який отримує спільні кошти, він є громадською організацією. І, скоріш за все, якщо ви працюєте з громадською організацією, то для того, щоб не платити якісь податки з цього всього, вам треба буде перевести ці кошти на якийсь рахунок з їхньої платформи, з їх громадської організації. Як багато, може, хтось вже знає, громадські організації, ну, наприклад, як я є дуже головою організації, ми можемо працювати або з ФОПом на третій групі, якщо це послуги, або з іншою громадською організацією, або з комерційною структурою. Але так як ми не хочемо втрачати прибутки, то комерційні структури не підходять. ФОП ще втратить 5%, а якщо ви будете працювати з ГО, другою, ви не втратите коштів зверху на те, що і так вже втрачається. Тому з цим дуже уважно і подивіться, з ким ви будете таку кампанію робити. Заявку я пропускаю, заявки там є, приклади багато всього. Яку ж суму збирати? В принципі, будь-яку суму. Але ви маєте зрозуміти, що вам треба зібрати хоча б 50% від суми, бо інакше гроші повернуться людям. А значить, якщо ви собі уявили, що ви хочете зібрати 500 тисяч гривень, а зібрали 100 тисяч, ви дуже багато зусиль доклали, і тут у вас ви не дозбирали, то який сенс в цьому? З власного досвіду у мене сестра збирала. О, щось у когось мікрофон включився. То вона в якийсь момент в неї виходило, що вони не дотягують навіть до 50%. Вони просто почали дуже багато робити події в офлайні, ну, тобто в реальності, збирати кошти. І ці кошти, які вони збирають на подіях, докладати на спільну кошт як співфінансування. Тому, коли ви бачите, що зовсім там вийшла ефективна компанія, але 50 хоча б відсотків збираєте, варто скористатися можливістю зменшення суми за планом гнучки фінансування. Ви тоді трохи більше платите платформі. Багато хто, до речі, про це чомусь не думає, не знає, що ви платформі платите. Якщо це повний грант, повне фінансування, яке ви заявили, то це 10% ви віддаєте їм на банківські комісії різноманітні, на підтримку їх платформи, на їх персонал. А якщо ви зменшуєте суму в процесі, то тоді це буде 15%. Тому вам треба зважити, скільки ви хочете реально їм заплатити, і краще зробити вже, заявити ту суму, яку потрібно. Бачу, в чаті хтось питає щось. Так,
хто саме може докладати, сама організація чи... Дивіться, якщо ви докладаєте, ну, хто може докладати, це можете і ви докладати. Тобто ви як фізична особа можете писати, що це гроші від, наприклад, ви проводили кінопокази, і на кінопоказах була катулка, в яку можна було скидати гроші. І коли ти нам не збирав, ти раз на тиждень, наприклад, від проведених подій, ти можеш докидувати в корзину ці кошти на рахунок, власне, спільного кошту і писати, що це гроші зібрані з проєктів. Тобто це допускається, це нормально. Немає сенсу докидати власні прям кошти, тому що ви ж розумієте, ти втрачаєш все одно, ну тільки якщо у вас критичний якийсь момент, там, не знаю, ніхто більше не жертвує, не вистачає тисячі гривень, і ви готові там ними пожертвувати, то тоді окей. Але ж ви розумієте, що якщо ви власні кошти докладаєте, вам все одно там мінімум це 10% від тих коштів ви втрачаєте, бо платформі віддаєте. Тому це в таких критичних моментах, але таке, в принципі, роблять. Тобто збирають, якщо є люди, наприклад, які хочуть пожертвувати, але в них немає картки. Не знаю, там хтось на день народження вирішив подарувати організатору проєкту гроші, і він вирішує їх витратити таким чином. Він може їх передати, і можна від цієї людини, від її ім'я внесок зробити. Так, прискорююсь трошки. Ще хтось проситься у нас? Павло. Є. Так, кампанія по залученню коштів має тривалість, вони рекомендують тривалість організатори, власне, від 45 до 60 днів. Точно скажу, що чим 60 днів краще, чим 45 з власного досвіду, бо це дає можливість зібрати більшу кількість людей. Краще раніше закінчити кампанію, зберете коштів більше. Ми, наприклад, збирали на мистецьку резиденцію Назара Войтовича в Тернопільській області, і ми мали зібрати 100 тисяч, а збрали 120 тисяч, завдяки тому, що в нас ще лишались дні, і люди почали активно докидати. І потім це подвоїлось від відродження, і ми таким чином змогли закупити обладнання в мистецьку резиденцію, і ми ці змогли там більше набагато виконувати робіт, тому що з'явилось більше коштів. Обов'язкова медіапідтримка, розповсюдження серед друзів і події по промоції компанії офлайнові. Але зараз я це трошки в таких... Я зробила такий список топ-10 порад, намагаюсь прискоритись. Що, власне, радять? Це дивитись надихаючі прикладі схожих компаній. На самому спільному кошті є компанії, які вже відбулись, і ви можете там відсортувати їх по успішності. Вони можуть бути Також ви можете, крім тих прикладів, які на спільному кошті, ви можете зробити дослідження, які бувають маленькі стартапи, як себе рекламують за кордоном, наприклад. Якісь проекти, які змінюють середовище, як вони людей залучають, як вони себе рекламують, якісь творчі проекти. Ну, власне, на прикладі платформи «Острів». Так, я сподіваюся, вам вже ж видно, так? Да? Якщо буде не видно посилання, кажіть, пишіть мені в чат. От, наприклад, платформа «Острів». Це, власне, один з грантів, який має подвоюватись на фондом відродження. І вони зібрали на даний момент вже, бачите, 203 тисячі гривень. І в них 222 доброчинці. Те, що в середньому мені сказали, що може бути, це якось в середньому, наприклад, 100 тисяч збираються там 100-150 доброчинцями. Ну, якщо там жертвують люди по великим грошам. Ясно, що в Києві трошки більше прибутки, трохи більше часом жертвують. А якщо ви порахуєте, що у вас людина середня буде жертвувати 300 гривень чи 500 гривень, то ви можете порахувати, скільки вам треба доброчинців. Тут бачите 222 доброчинці, 203 тисячі гривень. Тобто в середньому люди 1000 гривень жертвували, ну плюс-мінус, хтось менше, хтось багато. Власне, платформа «Острів» — це така на Солом'янці, там, де сама Big Idea зараз знаходиться. Це такий простір, в якому люди можуть творити якісь свої творчі проекти, архітектурні, майстерні, де можна виготовляти якісь вироби. І вони підтримують різних митців і різних, і, власне, спільноту на творчу на Солом'янці, це район в місті Києві. І я хотіла як приклади показати ще такий момент, про який я окремо не хочу говорити, говорю так, бачу чат. Так, звичайно, я вам презентацію цю віддам без проблем.
Дивіться, самі подарунки. Подарунки можуть бути, в принципі, двох типів. Можуть бути подарунки, які ніби працюють, як ви їх ніби продаєте. Ну, наприклад, оця підвіска, яка тут зображена, да? Вона коштує 100 гривень, може, сама по собі, або навіть дорожче. І людина платить за неї і отримує її за тою ж ціною, якою вона ніби її купила. Або, наприклад, футболка. В принципі, футболка приблизно так і коштує, така якась авторська 400 гривень, або якась прикраса. Я, наприклад, сама їм донатила, коли давала кошти, то від 500 гривень у мене є прикраса від них. Я знаю, що вона дешевше мені б не коштувала, і це дизайнерські розробки. Це один з підходів, коли подарунки фізично відповідають ціні цих речей, але ці речі, як ніби створені самою спільнотою, для них вони коштують тільки виробництво, нічого їм не потрібно для цього ще купляти ці подарунки, але вони збирають кошти. Інший варіант, який можливий, так повертаємось до презентації, ви подивитесь потім острів, якщо захочете, їх приклад, як вони збирали кошти. Інший варіант – це подарунки, які, власне, суто символічні. Наприклад, там, якби вони написали, що пожертвуєте 1000 гривень, а ми вам підвізку за 100 гривень. Тоді це як ніби символічні подарунки, просто як подяка. Часто це якісь там вітальні листівки хтось робить. Все залежить від вашої спільноти, чи вони хочуть щось конкретне таке, дороге, чи вони будуть готові поділитися і просто пожертвувати. І знову ж таки, це питання щодо того, з приводу подарунків, з якими бізнесами і з якими ініціативами ви домовитесь. Хто вам зможе дати, наприклад, я не знаю, 10 книжок якихось цікавих, або якісь торбини, або якісь келихи, або ще щось. Або іноді роблять, наприклад, для збору грошей, роблять в якихось місцевих барах, ну це, звичайно, не в час пандемії, але як варіант на події культурні, роблять, наприклад, коктейлі, які названі назвою фестивалю, який буде проходити, який збирає кошти. І люди, коли купляють цей коктейль, вони, як ніби, ці гроші всі йдуть потім на платформу як донація, як гроші на підтримку проєкту. Друге, це, власне, рекламуйте себе як скажені. Тут не можна соромитись. Да, здається, що спочатку, що ти, ну як це я прошу кошти, прошу дайте людей, як ніби дайте гроші. Але вам немає сенсу якось себе обмежувати, якщо ви почали вже компанію на спільно кошті, вам треба розказувати про себе, постійно показувати, які у вас є можливості, які ви класні. Вам треба обов'язково знайти журналістів, з ким ви будете працювати. І ще такий момент. Те, що я вже в практиці дізналась для себе, журналісти часто, от ви їх покликали чи прислали їм прес-реліз, вони часто не напишуть матеріал просто по тому, що ви прислали. У них немає часу, або вони не замотивовані. Але якщо ви їм зробите таку рибу, канву таку, про що може бути стаття саме для їх видання, які можуть бути інтерв'ю взяти, якісь там цитати надведете, і різним журналістам запропонуєте різні ці пакети, то, скоріш за все, про вас напишуть, тому що йому нічого майже не треба буде робити, просто трошки додати від себе тексту, чи взагалі нічого не додавати. І таким чином ви можете домовитись з редакціями, особливо онлайн-видання, зараз присутність в онлайні дуже важливо, або з телебаченням підготовлені якісь такі підводки, а вони можуть бути розказати про вас, особливо на місцевому рівні. Вам треба обов'язково, щоб про вас розповідали впливові люди, які там в мережі мають багато фоловерів або блогери. Вам треба до блогів по соціальних сторінок їх потрапити, щоб вони про вас розказали. Вам треба побудувати спільноту, власне, на сторінці проєкту, тобто ви створили спільноту сторінку до того, і ви вже почали її рекламувати ще до кампанії на спільну кошті, і у вас вже є там 200-300 тисяч людей, які лайкнули вашу сторінку. Скоріше за все, коли ви почнете кампанію, вони будуть активними активними учасниками, які будуть шерити, розповсюджувати інформацію про вас. Вам треба обов'язково думати про події в офлайн, тобто поза, якщо це буде посткарантинний вже, звичайно, світ, то треба обов'язково збирати кошти на них і потім докидати на платформу, якщо ви бачите, що там не така висока інтенсивність надходження коштів. Або ж ви можете просто збирати ці гроші і потім писати, що також окремо ми збирали кошти. Вам треба заздалегідь підготувати дизайн та тексти матеріалів, тому що потім у вас буде, наприклад, 45 днів, і ви не зможете витратити тиждень на те, щоб узгодити якийсь дизайн макету.
вам треба буде весь час постити, писати, і вам треба якийсь пакет собі підготувати до того, як стартувати власне вже програму. Створити відео – це просто маст, це обов'язкова умова, але я б, і взагалі люди переважно люблять відео більше, так переглянув за 2-3 хвилини, зрозумів, про що проект, ніж читати текст. Але вам треба обов'язково подивитись, щоб ці відео, які ваші готові будуть, щоб вони розповідали історію, щоб вони передавали проблему. Ну, щоб вони як були, як знаєте, цей elevator pitch, промова в ліфті, коли у тебе є там 2 хвилини з самою важливою для тебе людиною для проєкту, і ти за 2 хвилини розказуєш весь проєкт, чи за 30 секунд навіть іноді. Тому вам треба відео таке, щоб воно було виважене, чітке, ритмічне. Для цього треба попрацювати, але відео продає дуже сильно. Ой. Вам треба почати обов'язково кампанію вчасно, не треба починати заздалегідь. Якщо ви ще не готові, то краще доготуйте щось. Тому що дуже багато кампаній, власне, провалювалось через те, що не могли зробити нормальних умов. Так, я там якраз мені писали, що не дуже видно презентацію, перейдемо ще в такий AdCamp. Просто покажу швидко, бо вже 36 хвилин, я маю вже переходити до ваших питань робот. Вони зібрали 423 тисячі взагалі. Це ще трошки, вони зберуть, і в них ще 36 днів, як ви бачите. Це освітянська платформа. В них величезна, це до розмови про спільноту, величезна спільнота, яка збирає багато подій, може хтось із вас був. І вони допомагають самі собі фондуватися як інституції, як можливості для них. Якісь витрати свої, на якусь свою роботу вони просять коштів. Бачите, їхні подарунки трошки простіше. Ручки, якісь стікери фірмові, якісь значки. Ви можете переглянути, тут купа варіантів, в них як промо-продукції більше. Перехожу назад. Дотримуйтесь інструкції, так. Чому воно більше не показує? Ну, ладно. Дотримуйтесь інструкції. Це така ніби очевидна річ, але потім починається з того, що тебе 1000 разів перепитують, я уявляю, як платформу всі ці запитують, чи можна за такою юридичною реєстрацією, чи можна за якою зайти до вас, ну, з проєктом. Все це зазвичай є в вимогах. Задавайте питання, коли ви вже 2 рази перечитали і перевірили, що відповіді точно немає. І я раджу вам при цьому дотриматись тих інструкцій, які дають, бо вони зазвичай краще за все працюють. Що ще, не про що не кажуть майже ніколи, це що треба мати план дій після кампанії. Що ви будете робити з тими даними, які ви отримали під час кампанії? Що ви взагалі зможете зробити з тими людьми, які до вас вже долучились? Чи будете ви для них якусь подію робити? Чи ви будете їх запрошувати на свої якісь презентації? Як ви взагалі будете отримувати, тобто, якщо ви не виграли, то як ви цей досвід зможете якось, не знаю, проаналізувати? Чи будете робити проєкти, якщо ви не змогли гроші отримати на спільнокошті? Може ви цей проєкт можете подати на якийсь грант, і цей спільнокошт дав можливість вам перевірити свою ідею? Ще один приклад – це Дикий театр, який теж дуже яскраво працює за аудиторією, як бачите. Вони 27 тисяч вони зібрали просто собі на гастролі, поїхати на квитки, на проживання, на друк якоїсь поліграфії, власне, по фестивалю. І вони, ну, по своєму гастрольному турне, бачите, вони дуже так яскраво описують, що нам треба. Там підвод для декорації, де переночувати, плацкартні квитки нам треба, люди, дайте гроші. І в кожному такому проєкті люди думають, як ніби про те, яким чином зробитися з ближчим своєю аудиторією, як це зреалізувати. Так, назад. І вони навіть після того, як проведуть, вони потім цих же людей, які брали у них участь, підтримували їх, вони з ними контактують і можуть в цих містах побачитись, запросити і так далі. Це важливо. Ще хотіла додати, ну, про пестіть свій проєкт, так назвала. Подивіться взагалі, хто проводив які кампанії, і попитайте тих людей, які робили. Вони багато можуть інформації надати. І обов'язково, чого немає, я не буду зараз клікати, щоб вже там перепустити. Там є приклад, що музей в темряві, і потім подивитись. Обов'язково придумайте якісь контакти з людьми такими, щоб вони працювали. Наприклад, кажуть, що можна, наприклад, роздавати
призи ще до того, як ви вже закінчили компанію, якщо вони не дуже важливі, ну такі великі прям, да, дарувати людям. І був приклад громадського, які робили так, що вони робили прям цілий квест, вони лишали такі призи ще до закінчення кампанії, залишали призи десь в кав'ярнях і писали людині там, що в центрі, там, в такому кафе, там тебе чекає кава і твій приз, наприклад. І людина мала прийти в це кафе і отримати цей приз свій. І такі от маленькі речі, вони як ніби з вашим проєктом роблять диво, бо про нього починають розповідати, і люди інші ще дають і жертвують гроші. Такий момент, що вам треба зв'язатися обов'язково напряму з доброчинцями. Перше, це, звичайно, друзі, ваші колеги. Ми, коли збирали гроші, ми зазвичай сідали, кожен писав своїм друзям, всім по Фейсбуку, хто мог міг пожертвувати, всім знайомим дзвонив, просив пожертвувати хоча б 20 гривень, але ну, просто підтримуйте, щоб була кількість. І дуже сильно працюють персональні листи. Це те, що підтверджується багатьма проєктами, коли ти просиш особисто людину підтримати будь-якою сумою, будь-якими рекомендаціями. Пропонуйте не або, тобто не дай гроші або пошерь, а і. Тобто хоча б 20 гривень і потім про це розкажи, або там 100 гривень. Треба, щоб ти підтримав, дуже важлива твоя підтримка, і тоді це напряму воно спрацьовує дуже сильно. Тут ще є приклад, але я пропущу поки що, давайте просто вже останні такі пункти, і потім до завдань перейдемо. Вам треба хороше представництво в соціальних медіа. Без хорошої людини, яка розуміється на розкрутці і промоції в соціальних медіа, у вас може дуже слабка кампанія вийти, просто тому, що ви не знаєте, що треба робити. Тому або залучіть таку людину, або кращий, ну, кращий варіант просто є, що ви просто заплатите їй. Це буде ваша інвестиція, але ця людина, яка створить можливість таку писати про проєкт і дасть вам голос в соціальних медіа, вона може багато чого вирішити. Без цього ви вряд чи зробите кампанію успішною. І такий заключний штрих – це будьте терплячими. Бо всі думають, що наші проекти, типу, от на завтра ми прокинемось і зразу купа грошей. Такі історії є, але їх дуже мало. Зазвичай вони про ту роботу, яка була проведена до того. А історії попелюшок, ну, ви розумієте, це більш казкові історії, що завтра прийде фея і все виконається. Це робота, і це багато роботи саме з комунікацією. І вам треба розуміти, що це не єдина можливість фінансова, і тому ви зможете завжди ще десь гроші знайти. Але якщо ви взялись проводити кампанію, то вже робіть її до кінця, якісно розкажіть про себе. Потім, коли ви будете проводити події чи реалізовувати проєкт, може виявитись, що всі люди про вас чули, бо ви робили кампанію на спільну кошті. І це дуже потужний інструмент, незважаючи на результат. Супер успішний чи не такий супер прям успішний. Тут я написала саме про подвоєння фінансування, те, що я вам вже розказала, що культура, соцпідприємство та медіа можуть отримати і можуть оголосити третій конкурс. Про це слідкуйте, якщо ви кампанію свою будете готувати. І так, я вам зробила тут завдання для команд. Якщо у вас є питання, напишіть мені в чат. Добре, я їх тоді пізніше озвучу, бо я по ходу озвучувала ті питання. Давайте зараз, таке у вас завдання буде. Зараз ми у вас, я подивлюсь, скільки у нас тут всього. Participants. Так, щось воно не туди. Значить, нас 18 чоловік. Це Таня і я. Таня, тебе теж кудись розподілю, якщо потрапиш, будеш або брати участь, або ні. А це в нас буде, давайте, зараз подумаю, по скільки людей, щоб ви встигли поговорити. Давайте, напевне, на 5 кімнат спробую розподілити, подивимось, по 4-3 людини буде там приблизно. Вам треба буде в команді, в якій ви зараз опинитесь, за 15 хвилин придумати якісь ідею проєкту. Це просто для тренування. Там. Давайте дітям допоможемо в цьому або ще щось, просто щоб говорити про щось конкретне. Вам треба буде розробити план кампанії 5 кроків. Що ви зробите, щоб проєкт став видимий і став би ефективний на спільну кошті. І якісь три варіанти базові подяки для доброчинців. Виберіть в команді когось одного, хто нам про це розкаже коротко, добре? Чи все зрозуміло? Якщо не зрозуміло, напишіть в чаті.
Зрозуміло, да. Так, я вас відкрию швидше, ширше, хтось тут більше. Так, зараз ми зробимо цю магію розподілення. Значить, ще раз озвучу, тому що я виключу шейр екрану, щоб вас розподілити. Придумайте в проект ідею просто, про що він. Короткий план 5 кроків і 3 варіанти подяки доброчинців. Я стоплю. Тут є така штука, зараз спробуємо. Breakout rooms. Значить, нам треба 5 кімнат. І поїхали. У вас буде 15 хвилин, після яких я натисну вийти з кімнати, і у вас буде хвилина вийти з цієї кімнати, як ніби. По фотографії пам'ятаю, що фотограф ім'я не пам'ятаю. Так. Це я перевіряю, чи у вас все окей. Любов. Добре. Скільки ми маємо хвилин зараз? Ну, ще давайте 10. Давайте на 10 орієнтуватись, тому що мало часу. Давайте на 10. І до інших. Добре, в когось є якась ідея? О, слышно? Слышно. Хорошо. Перевіряю, чи у вас все окей. Раді, так. Окей, давайте. Так, ну, десь хвилин 10-12, так просто, щоб зорієнтуватися. Пішла. Алло. Жаль, гроші всі повертаються благодійникам. Розумієш? Але, так, я розумію, да, дуже класно. А це на цій платформі треба робити? Так, обов'язково. Ти заходиш на саму платформу «Спільний кошт», читаєш їхні інструкції Правда. І там подаєш заявку. А наш проект має бути так само актуальний, так само затребуваний суспільством. Це ну, ясно. Бути... Ну, якщо він не актуальний, не затребуваний, то ніхто тобі гроші не буде жертвувати. Це ж реальні живі люди жертвують гроші. Я розумію. Ну, наскільки я знаю, наприклад, чи там моя ідея зробити виставку, вона буде... Чи це треба... Звісно, що так. буде. А на що ти її тоді робиш? Мені подобається якраз. А спробуйте на, я перепрошую, я тут по кімнатам ходжу, дивлюсь у кого, що нормально це чи ні. Спробуйте прямо на прикладі виставки зараз і поговорити. Якщо мені подобається ця ідея, прописана. 10 хвилин буквально, щоб ну, просто потренуватися. Окей. Є ідея, да, до речі, це класно, це і популяризація закарпатської. Тому що у нас нема паспортизації волонтерів, у нас абсолютно ніяких пільг нема, ні до чого, при тому, що... Якщо за кордоном чи ну, в Америці волонтери літають безкоштовно, чи там для них спеціальні знижки передбачені, ну, тобто є якась мотивація і підтримка, то у нас поки що нічого, абсолютно нічого. Добре, тоді переходимо до 5 кроків, так? Так. І називаємо, як проєкт назвемо? Підтримай волонтера або... Волонтери там. Які у вас будуть ідеї? Ну, за 15 хвилин доволі важко так все зразу розробити. Вітаю. Вам просто треба ну, візьміть на якусь на поверхні. Це просто ж для тренування, для того, щоб поговорити. Угу. Дуже цікаво. Ну, давайте. Підтримай волонтера буде. Швидко. Марія. Я лише тепер побачила, що мене не видно. Так. Він дуже добре працює в кількох країнах Європи. Я подумала, що з притулками для тварин теж могло би спрацювати. Але, може, у вас є якісь свої варіанти? Я пропоную
ну, ідея лишити ту саму, але зробити легше її виконання, зробити це як шефство над тваринами. Бо наскільки у мене є знайома, яка працює в Києві і у притулку для тварин, і вона каже, що ну, типа, все нормально у нас там з харчуванням, з умовами, бо і Київська рада підтримує, і дуже багато благодійників, тобто всі готові якісь там ті самі 20 гривень там в тиждень чи в місяць пожертвувати. А вона каже, що проблема полягає в тому, що тварини в тій кількості, які вони там є, не отримують людського тепла. І вона зараз, вони проводять, ну, таку, типу, ну, поки що між своїх знайомих, бо вони, типу, в цих людях переконані, що вони там не будуть.
провести майстер-клас? Должен быть какой-то повар, который будет учить, хороший человек. Ну, це входить в пункт домовитись з рестораном. Okay. Або просто з рестораном в дужках кафе. Ну, неважно, там, де їжу варять. Добре. Провести майстер-клас і провести відкритий обід для благодійників. Так. Це п'ятий пункт. Відкритий обід і підпункт роздача слонів, тих подарунків. А чекайте, рекламну кампанію, гоу-гоу-гоу, шановні. Ну, це, да, должна бути страничка, де це все публікувати. Це ж має бути в пункті плану. Який у нас пункт плану? Тоді перше, провести рекламну кампанію, тоді, ні, домовити з рекламним тим, третє. 3 хвилини? Да. Мікрофон виключили. Наш головний спікер без мікрофона. Кажу пару хвилин. О, добре, дякую. Дякую. Да. Рекламну кампанію, ну там взагалі... Ну, бажаннями, і потім, щоб кожному була можливість її подарувати. Ну... І варіант подяки. Зараз? А це треба 3 вже, щоб було як на спільну кошти? Чи на походу результату того фестивалю? Або як призи на спільну кошту? Я думаю, що спільну кошту. Подяка тим, хто дають. Я думаю, що це не всі 3 ми маємо використовувати, правильно? А один із варіантів із 3, але запропонувати 3 варіанти. Я 3 варіанти просто якихось призів, подарунків, за які люди там за 100 гривень він отримає, то за 500 гривень, то за 1000. А, в такому. Пару хвилин, навіть трохи менше, то ви також завертаєтеся. Я пішла іншим, скажу. Тобто тоді ставимо, що за 100 гривень ви найкращі вироб з майстер-класів. Блін, цю штуку. Прийшла добре. Олена. Нам треба закінчувати? Так. Буквально хвилина, дві зараз. Добре. Галина, презентуєте наші результати напрацювання? Один хто має презентувати? Це цікаво, важливо. А? Скажіть, мені цікаво буде послухати. Я думаю, що представляти буде Марія, чи як? Так, це однозначно. А чому? Я думаю... Ну, ви краще в цьому, скажімо. Прийде буквально хвилина і все, я буду раз закладати. У нас уже все готово. А, хорошо. Зараз ще одну кімнату скажу. Нам будуть потрібні. Ну так, а потім вже на іншому етапі залучити. Так, їх залучити. Нам останній 35-й пункт. І що ще? П'ятий пункт. Власне, можливо, вже складання якогось, це підготовчий, я так розумію, 5 пункти, да? Вони всі 5 пунктів, вони підготовчий етап фактично формулюють. Так, у вас просто план дій, як ви проводите кампанію, а потім якісь призи там за 100 гривень, за 500 гривень, за 1000 гривень. У вас буквально хвилинка, так, щоб накидати, добре? І будемо повертатись. Добренько, добре. Угу. Так, вони чути? Чути. Гаразд. Зараз усіх хвилина на те, щоб вийти, тому хтось там ще може договорити. Да. Це обговорення було дуже корисним, дуже класним. Ну, бо так, ваша розповідь... Так, розповідь, розуміло, ваш... коли, да, спікер щось... Коли на практично воно перейшло, то я якось все зрозумів по-інакшому. Ага, супер, зараз якраз час буде поговорити. Так, хто не спрятався, їх самих викинув в кімнату. Все. А як я можу познайомитися з цією платформою? Ну, тобто є сайт якийсь?
Да, спільну кошти. Я вам презентацію скинула, там є, зараз є ще клік на... Добре. Там. Ну що, як ваше обговорення? Хто хоче сказати? У нас дуже бурно. Давайте тоді, може, розкажете, що ви там напрацювали. Я от поки що вам скопіюю. Ой, ой, щось не те скопіювала, не можу звикнути до Маку. Це у чоловіка Мака, у мене Windows. Так, я вам в чат кину, я там кинула саму презентацію. Так, Марина, я вас питала кілька разів, чи ви включились в кімнату чи ні. Тому що я навіть вас в великому чаті бачила і перепитувала. І там одна з ваших колег пішла, Анна, я її теж питала. Давайте тоді просто зараз поговоримо, скажете, як ви вважаєте. Бо я намагалась вас перекинути, але ви просто не підтримали, не прийняли запрошення в кімнату, і тому вас нікуди не підключили. Вам треба було самі прийняти запрошення. Ну, перший млинець комон. Зараз тоді... Ну що, хто говорить? Наш, у нас було 5 команд. Яка команда перша? Давайте спробую я. Давайте, Ольга. Так. Я була пісом, да, поэтому. Значить, ми придумали, що ми будемо робити фестиваль сімейний. Чекайте. Організація сімейного фестивалю придумали назву «Разом творимо, творимо красу». Це назва сімейного фестивалю. Mm-hmm. Далі 5 кроків плану, але ми тільки не дуже зрозуміли, це має бути план вже реалізації проєкту чи підготовки. Ні, кампанії самої. Кампанії. Так, тому ми так трошечки в разнобой. Спочатку ми формуємо команду і розподіляємо обов'язки в цій команді, хто за що відповідає. Далі ми розробляємо інформаційні матеріали, починаємо їх розповсюджувати, створюємо відео того, що ми хочемо створити, да, такий як відеоролик, звернення про майбутній фестиваль. Далі ми розповсюджуємо, починаємо розповсюджувати нашу ідею в соціальних сітях і до цього долучаємо мас-медіа, знаходимо людей, які далі будуть виконувати роль тих волонтерів, які будуть проводити майстер-класи під час проведення фестивалю, які будуть залучені і працювати будуть з дітками і з батьками. Далі ми продумуємо ті матеріали, які треба закупити для майстер-класів. І, ну, фактично, поки що не проводимо. Тобто ми готуємо проєкт, так? Ну, так. Так, це ще підтримка. І три варіанти подяки для доброчинців, так? Ми так подумали, що це могли би бути листівки. Від 50 гривень це листівка про фестиваль, далі від 100 гривень це міг би бути якийсь обруч, виповнений під час проведення фестивалю на майстер-класі, і 400 гривень, наприклад, картина вітражна, да? Це такі, ну, умовно кажучи, такі цифри. Молодці, супер, да, правильно все зробили. Дякую. Далі хто? Дякую. Ну, давайте хтось. Галю бачу, хто там ще пише. Павло пише, Марія, да? Так, чекайте, не чую, вам треба анм'ют робити. Зараз я вас включила мікрофон, Марія. Так, чуєте мене? Так, да, чую. Привіт. Значить, ми обрали якусь таку, не знаю, глобальну тему, але, мабуть, вона дуже важлива, вона трошки перекликається з моїм проєктом, про підтримку волонтера, взагалі, як паспортизація і підтримка ресурсу такого потужного, як волонтерство, так? Ми назвали «Волонтер Юнайтед», що прийшло в голову, можна би ще подумати. Значить, перші 5 кроків. Звичайно, сформували команду, так? Узгоджуємо з владою, адже якщо ми хочемо їх паспортизувати, то ми мусимо, щоб це було чинно, узгодити це із владою. Далі інформуємо... інформуємо у себе на сторінці, співпраця зі ЗМІ. Далі проводимо відкриту конференцію з волонтерами. Теж згоджуємо з ними, чи вони погоджуються на це і так далі. Далі ми їх реєструємо, цих волонтерів. І п'яте, виготовляємо посвідчення, які потім видаються їм.
Так, наступне у нас було подяка, так? Призи, так, ну, подяка. Призи для доброчинців. Угу. Значить, ми тут розробили брендовані речі нашого проєкту, чи, можливо, якісь вже будемо мати свою символіку, якісь унікальні подяки, які доброчинці зможуть для себе там поставити. Я просто не до кінця зрозуміла, чи це доброчинці, які доєдналися, і ми їм дякуємо. Угу. Це доброчинці. Це як призи на спільну кошті, там завжди є ці подарунки, подяки. А, ми говорили за такі призи. Да, так. За 50, за 100, за 1000, за 5000 гривень, не знаю. Ну, тоді подібне те, що говорила перша Ольга Принцівська, якраз слухала її. Ми просто зрозуміли, що це людям, які зробили найбільший внесок. Ну, їм теж може бути, да. Да. Це можуть бути і якби листи подяки, і якийсь сюрприз від невідомих, що вони не знають, але це може бути якимись сюрпризом. Я, до речі, бачила там в Ужгороді, чи десь бачила, продавали в таких папірцях завернути. Подарунок-сюрприз. Купляєш, не знаєш що. Класно. Є момент з тим, що от з адміністрацією, да, з міською владою, треба розуміти, що вони саме вам допомагають. І це теж дуже чітко зазначити, тому що люди можуть подумати, а чого влада їм сама не допоможе. Ну, тобто чітко зробити меседж, чому вам треба спільно кошт, чому вам треба допомога людям. Ну, це так, щоб не подумати. Добре, хто ще? Я? Давай, якщо можна. Так. Окей. Ну, дивіться, спочатку ми пропрацювали цей 5 пунктів плану виконання проєкту. Ми думали, що це план виконання, так зрозумів, що це мало бути 5 пунктів піар-стратегії, так? У компанії, власне, для того, щоб у вас провести зналися, але, напевно, це не чітко комунікувало. З дозволу команди я тут екстрено швидко написав ще 5 пунктів по піар-кампанії. Ну, зараз зачитаю і те. Окей, те, що ми розробили з командою по реалізації. В нас ідея нашого проєкту – це провести... Мене чути добре? Так. Це провести майстер-клас з кулінарії для дітей з дитячих з дитячого будинку. Майстер-клас з кулінарії в ресторані в якомусь, на кухні ресторану, тобто, що вони спробували їм, показали, як правильно готувати, щоб вони спробували приготувати якусь цікаву страву. План реалізації спочатку зачитую, потім план піар-кампанії. Перше, це домовитися з дитячим будинком. Друге, домовитися з рестораном і з майстром, який, ну, з кухарем якимось з того ж самого ресторану, щоб він показав дітям. Третє, влаштувати логістику з дитячого будинку до ресторану, провести піар-кампанію, провести, власне, сам майстер-клас і після цього провести обід для благодійників. Тобто тим, хто пожертвував, щоб вони скуштували ті страви, які для них приготують діти. Це самовольний план піар-кампанії. Перше. Прописати комунікаційну стратегію. Друге, зняти відео на спільнокошт, для спільнокошту. Третє, поширити відео і заклики в соціальних мережах організацій, які займаються захистом дітей, і в соціальних мережах ресторану. Після реклама в місцевих ЗМІ, це радіо, телебачення, прямі ефіри. І п'яте, це прес-конференція в закладі харчування, в якому ми будемо проводити власне майстер-клас, теж може нам допомогти певний кошт залучити. І наша система винагород – це три категорії – 100, 300 і 500 гривень. Ми так собі прикинули, що ми збираємо десь 25 тисяч гривень на це все. Звісно, що це з неба взята цифра, але… Ну, на практики піде. Ну-ну. Так, але як є, не мали часу порахувати точно. Перше, це комплімент від ресторану і або безкоштовна кава. Це від 100 гривень. Тобто, якщо ти вже... Ну, я взагалі вважаю, що там, ну, дітям можна і просто так пожертвувати 100 гривень, але так. Якщо, ну, там пожертвував, можна домовитися з рестораном, щоб вони
або там якусь приємну, якийсь приємний смаколик дали цій людині, або безкоштовну каву, тобто, ну, якийсь там сертифікатик на цю каву зробити для благодійника. От. А друге – це 300 гривень листівка від дитини, підписана дитиною з подякою. Тобто дитина з дитячого будинку напише листівочку і подякує своєму, умовно кажучи, благодійнику. Символічна штука, але це. І третє – це, власне, обід від 500 гривень. Якщо ви жертвуєте, то ми вас запрошуємо до нас і скуштуєте те, що дітки для вас приготували. Супер. Причому, якщо людина жертвує 500 гривень, вона може на цей обід ще принести якусь іграшку для дитини чи якось так. О, супер, так. Да. Можна спілкування зробити якось, як вечірку для, з цими людьми, які взагалі з цими багатьом в кінці. І ще, пам'ятаєте, я там трохи наводила, можна робити якось блюдо, наприклад, або там напій, який коштує дорожче, але людина, коли купляє, вона там на честь цього проєкту названий, і можна теж таке запустити, якийсь там, не знаю, салат дитяче щастя, з якого гроші йдуть на цей проєкт. Дуже дякую, кльово. Так, у нас... Раз, два, три. Три, да, було презентації? Хто ще? Галя? Мікрофон включаю зараз. Ага. Ой. Включив. Да, ти включаєш. Привіт. У нас виставка «Закарпатська писанка». Нам дуже сподобалось обговорення. Мене добре чути? Да. Так. Отже, наші 5 кроків – це відео, потім соцмережі, підключення, потім серія майстер-класів, четверте – залучаємо медіа, п'яте – лекція, але така не просто суха лекція, якась, певно, театралізована, з історичним супроводом. Призи, ну, ми так думали, від 50 гривень, саме простіше – це якийсь магніт з такою, якби вигляд писанки 50 гривень, власна писанка 100 гривень і буклет з набором писанок 300 гривень. Супер, дякую. Дуже craft-oriented, як там кажуть, орієнтована на ремесло. Добре, ще хтось, да? Правильно? Там, де Роман був, чи ви вже презентували там? Це Галя презентувала. А, точно. Хтось ще, так? Да? Так, я бачу, хтось з'явився, але не чую нічого. Правильно, ми ще одну групу не врахували, правильно чули? Павло був? Ірину не чути, Ірина Міллер. А, презентувати. Може, хтось з її групи може? А ну, ще раз. Вона Іра. Іра, ще раз, не чутно вас, Ір. Ні-а. Бачимо, що ви голубами рухаєте, але що мікрофон не чутно. Може, хтось може розказати хоча б з іншої групи? Ну, з цієї групи інша людина, бо технічно, я так розумію, проблема якась у Іри. Я розумію, що хтось, ніхто не писав, крім Іри, так? Да? Добрий день. Так, добрий. Я з Іриною групи. Давайте. Якщо вона підключиться, то я потім готова, щоб вона продовжила. Давайте. Я підключилась пізніше, чесно кажучи, але те, що ми встигли зробити, проєкт заснований на тому, щоб встановити, організувати опікунську раду на базі загальнонавчальної школи, яка б піклувалася про притулок для тварин. Тобто, на заміну тим зоокуточкам, які раніше були при Радянському Союзі, зробити такий сучасний і корисний варіант на волонтерських засадах і ну, зробити таким чином, щоб діти певної школи, які дійсно цікаво займатися тваринами, щоб вони за ними доглядали. Ми назвали це як дитяча опікунська рада, і ми... О, Ірина з'явилася, я їй передаю слово. А, серйозно? Чуєте мене добре? Так, ну я спробую з відео. Не бачимо.
давайте будете чути, а не бачити, бо видно, що я включаю не проти. Я не знаю, що вже розказали мої колеги. Ну, давайте спочатку. Хочемо... Та-та. Ми хочемо створити, значить, такий зоогурток, який буде на базі і притулку, і школи. Тобто дітки зі школи будуть готувати якісь речі для притулку. Що означає, вони будуть, ми створимо таку опікунську раду дітей, яка буде займатися в цьому гуртку, де будуть залучені фахівці, там психологи, кінологи, ветеринари. І також люди, які будуть навчати діток, як виробити, наприклад, для тваринок подушки, які, на яких вони будуть спати, так, якісь речі такі, що любов виховувати до тварин. І це може бути навіть читання казок тваринам чи якісь такі речі, тому нам треба буде і проектор, і це все, щоб діти готували якісь такі речі в тому, що вони зможуть допомогти тваринам. Вигул тварин, годування тварин. І так далі. Що для цього треба? Ми, звісно, маємо провести якусь піар-кампанію в школі, щоб дітки залучилися до цього, так? Поговорити з батьками, з вчителями, створити якісь спільні збори, де обговоримо це все, і створиться, власне, ця опікунська рада. Це висвітлимо, звісно, і в ЗМІ, і зможемо створити, я подумала, ми зробимо екскурсію, де дітки зможуть піти у цей зоологічний куток, там, де тваринки живуть, і вони зможуть, ми можемо зняти за допомогою відео, тобто ми можемо такий гарний позитивний ролик зняти, де діти граються з тваринками, годують їх, де вони з ними якось щось роблять, і це буде такий позитивний, гарний ролик, він буде крутитися і в ЗМІ, і буде крутитися також в соціальних мережах, і таким чином ми зможемо залучити більше уваги до свого гуртка і більше цікавості, мабуть, у дітей, які пізніше будуть там працювати. Я не знаю, чи ви мене чуєте, я не бачу. От. Так, і які подарунки? Ну, я думаю, що, звісно, листівочки це як найменший такий подарунок, але можна зробити, замовити майки десь в розмірі до 300 гривень, де буде зображення тих тваринок з притулка, і можемо подарувати тим людям, які пожертвували щось на цей притулок, тобто ці маєчки, і це такі брендовані майки, так, з зображенням тварин, а також можуть бути вироби від самих дітей в розмірі 150 своїми руками зроблять, і цей такий приз замість такої Оскара буде стояти людини вдома в серванті, і людина буде рада, що вона долучилася до цієї справи. Я б хотіла ще дати, можна? Давайте, Катерина. Ми б могли цей зоокуток об'єднати разом із уроком праці, то, що казала Ірина. І відповідно запрошуючи на волонтерських засадах місцевих майстрів, які могли б якісь такі, ну, нескладні для дітей речі, але в той самий час сучасні і потрібні, не так, щоб там десь щось воно стояло і припадало пилючку, бо, ну, це от була така благодійна в мене мета, а щоб це дійсно були якісь, ну, цікаві речі. Бо це дуже важливо, щоб діти розуміли, що вони роблять корисну справу не лише тим, що збирають гроші для тварин, але і тим, що люди, купуючи ці речі, там ті самі футболки, вони дійсно їх будуть носити. А той самий сувенір, який дитина виготовила під наглядом досвідченого майстра, там, чи з в'язання, чи, ну, з будь-чого, да? Щоб він дійсно був корисним і окрасою, ну, оселі, благочинця. Дякую, Катерина. Дякую, Ірина. Ну що, ви класно всі впорались. Чи є у когось якісь питання, що виникли в розмові, може? Там у Романа було купа питань, але вже Тетяна повідповідала, я так зрозуміла. Так, переконала. Як вам було престижно взяти участь в цьому проєкті, ну, в цій речі. Угу. Супер. А як вам взагалі було працювати в групах онлайн? Супер, супер. Та? Пішло справа, да? Працювати нормально? Щось Павло хоче сказати? Ні? Просто подивитися. Ні, все добре. Мені теж сподобалось. На жаль, не з самого початку запустився. От, ага. Але цікаво. Дуже актуальна тема спільнокошт. У нас зараз висить проєкт, який ми маємо подати, і монтується відео. Ну, дякую. Ну, я сподіваюся, все класно пройде. Головне, мені здається, в цій справі просто бути природнім по відношенню до себе і до свого оточення. Тобто, те, що відповідає, щоб проєкт відповідав вам, як вам здається, ну, в який ви дуже вірите. І щоб ви змогли цю ідею передати далі, бо якщо ви не вірите в проєкт, то не збереш коштів. А якщо ти віриш, ти можеш заразити всіх своїх близьких,
всіх друзів і починають там, не знаю, тітки, дядьки, всі жертвувати хоча б скількись грошей закидувати, і потім це перекидується на спільноту. Тобто, мені здається, що головне знайти свій проєкт, який дійсно вам підходить, тоді ви все зробите, щоб він вийшов, якщо ви в нього вірите. Добре, Тетяна, може в тебе будуть питання чи якісь коментарі? Якщо нема, то нема. Як працювати з іноземними краудплатформами? Окей, одне з питань. Дивіться, ну, іноземні зазвичай тобі доводиться просто робити там, де є, ну, або тобі треба буде за пересилку платити і відправляти реально, або робити в тих спільнотах, наприклад, якщо це за кордоном, ми робили на Indiegogo, і проєкт промотувався в Америці, і ми робили івенти, події в Сан-Франциско, і у нас були партнери просто. Тобто, якщо ти робиш десь на закордоні, то тобі треба, скоріш за все, там партнери, і якось централізовано відіслати їм можливості і подарунки, і потім пересилати, або якісь там цифрові речі. Часто, якщо це кіно, наприклад, ставлять як можливість там просто подяку, що ти став доброчинцем. Не обов'язково, що це прям приз. Або в деяких проєктах роблять стіна. Якась стіна з подякою всіх доброчинців, хто долучився, і людина просто, ну, як ніби жертвує просто за жертву, ну, як за те, щоб підтримати проєкт. Тому, а якщо вже взяти такі, як Kickstarter, то там зазвичай проєкти більш фізичні, фінансові, на підтримку, я не знаю, розробки нової кружки якоїсь, суперсмарт, ще щось, і люди платять, і потім ці гроші отримують. Якщо ви знаєте, є такий проєкт PetCube, це такий куб, якому є лазер і камера, і люди, якщо вони не знаходяться вдома, вони можуть грати з своїми домашніми улюбленцями, особливо там котами, і там лазером цим по стіні водити або знімати. Він був українською ініціативою, а виграв багато грошей, і багато вони їх продали за кордоном. І так само ще там дерев'яні велосипеди якісь наші розробляли. Тобто Kickstarter – це вже буде більше проекти для якихось фінансових таких тестів. І завтра об 11:00, тоді, якщо ви готові, долучайтесь, ми ще поговоримо про міжнародне фінансування, теж спробуємо роботу в групах. Так само на 11:00, я сподіваюся, що до 12:00 ми закінчимо, якщо ви вибачаєте, що не закінчуємо, бо спілкуємось, якщо трошки пізніше, то може захопіть собі трохи часу. Все, всім дякую, тоді до зустрічі, і дякую за участь активну, ви молодці. Навзаєм, дуже дякую. Дякую, до побачення.